Натура на ура! Привіт-привіт! Вітаю! У «Натурі» – це програма для дорослих і малих про світ живої природи. Адже і серед дітей є дорослі, а серед дорослих є невиправні діти, які ніколи не перестають дивуватися тим дивам, що є у живій природі навколо нас. Саме для таких наша програма. Разом із маленьким іншопланетним створінням Зіком ми досліджуємо мешканців нашої планети. Сьогодні програма для тих, хто не бажає перевантажуватись інформацією, а прагне просто відпочинку біля телевізора разом зі своєю малечею. Отже, про різноманітних тварин з різних куточків світу. Їх об'єднує лише одне – всі вони – божі тварі, які живуть на одній землі разом з нами. Хто не любить спритних смарагдових ящірочок? Але уявіть таку красуньку довжиною 3 метри. Саме такої довжини комодський варан. Назвати це чудовисько ящірочкою язик не повертається. Аборигени Індонезії називають їх своєю мовою «Буайя Дарат», що означає «наземний крокодил». У справедливості цієї назви зараз переконаємося. Цю унікальну тварину можна побачити на кількох островах в Індонезії. Це варан – ящірка, давній вид рептилії, що бере початок свого існування понад 100 мільйонів років тому. Ці великі ящірки мають товсті викривлені лапи, лускату шкіру, кольору глини для чудового маскування і величезний м'язистий хвіст. Жовтий і довгий у вигляді виделки язик робить варана схожим на міфічного дракона, що дихає вогнем. Лише погляньте на розмір його кігтів. Більшість ящірок харчуються рослинами, та не комодські варани. А вони шукають м'яса, тож це м'ясоїдні тварини. Вони використовують свій довгий язик для того, щоб уловлювати запахи у повітрі, навіть якщо вони за кілометр від їжі. Життя молодого комодського варана нелегке. Коли малята вилуплюються, вони вилізають із гнізда і намагаються видертися на найближче дерево, щоб дорослі тварини їх не з'їли. Саме так дорослі варани сприймають своє потомство як легку здобич. А от дорослий комодський варан живе життям лінивця. Він вилазить із нори на землю і шукає сонечка, щоб погрітися. Потім час шукати сніданок, а потім довгий приємний сон у затінку у спекотні дні. Після пізнього обіду варан готовий лягати спати. Він голосно сопе у своїй нірці до початку наступного дня. Варан – це тварина-одинак, отож він живе і полює сам. Дорослий дракон ховається уздовж стежки і чекає на тварин, що проходитимуть повз нього. А потім варан атакує за допомогою довгих кігтів та коротких гострих зубів. Твоя правда, Зіку. Я не хотіла б зустріти комодського варана, коли він шукає собі обід. Луската шкіра варана виблискує різними візерунками. Це залежить від віку та виду ящірки. Тож, що ми дізналися про комодського варана? Це найбільші у світі ящірки. Своїм довгим язиком вони уловлюють запахи у повітрі – варани, хижаки. Самки та самці мають різний окрас. Ігуани – теж не ті ящірки, до яких ми звикли. Деякі з них величезні – до 2 метрів. Щоправда, більша частина цієї довжини – гострий шипуватий хвіст. А деякі невеличкі та химерні. Одні живуть у лісах, на деревах, інші – понад водою. Є й морські ігуани, яких жителі Галапагоських островів приручають як собачок. Загалом ігуан налічується понад 700 видів. І ось деякі з них. Різні види ігуан зовсім по-різному поводяться.
Можна навіть засумніватися, що вони належать до однієї родини. Деякі ігуани мають яскраві світлі кольори, а інші мають тьмяне забарвлення. Здається, що ця ігуана погоджується із Зіком. Більшість ігуан – всеїдні тварини. Вони люблять фрукти, бутони квітів, молоде листя, навіть соковиті черв'ячки їм до смаку. У них довгі гострі кігті для риття. Подивіться на цю лускату шкіру. Більшість ігуан живе на деревах, а у цієї дуже гарне місце. Існує багато різновидів ігуан. Ця має чудове зелене забарвлення. У ігуан сильні щелепи із дуже гострими зубами і гострим хвостом, який слугує батогом, щоб відбитися від хижаків. Якщо ігуану спіймали, вона може скинути свій хвіст і через певний час відросте інший. Дуже розумно. Дивися, Зіку, здається, вона перелякалася. Я б не хотіла попасти у цю круговерть. Міцна статура надає їй незграбного вигляду, та насправді ігуани дуже швидкі і моторні. Тож ми дізналися, що ігуани – всеїдні тварини із гострими кігтями та хвостом-батогом, і у них красива луска. Здавалося б, чим можуть різнитися між собою крокодили? І все ж крокодил крокодилу – різниця. Чи чули ви слово «алігатор»? Алігатори – не такі крокодили, як інші, принаймні так стверджують біологи. Зовні відрізняється тим, що з-під верхньої щелепи в нього не видно четвертого хижого зуба. Ось так. А водяться вони не у Африці, як у пісні співають, а в Америці, у річці Місісіпі та у Китаї, у річці Янзи. Де Америка, а де Китай? У Бразилії в Амазонці мешкає їх найближчий родич – кайман. Цього ні з ким не сплутаєш. Морда в нього довжелезна і закінчується булавою. Справжнє рило. Йдеться про алігатора – чудова рептилія. Вона майже не змінилася іще з часів динозаврів. У алігаторів сильні довгі щелепи і по 80 зубів, якими вони ловлять і роздирають здобич. Алігатори часто втрачають зуби, та вони швидко відновлюються. Під кожним зубом є ще один, який готовий швидко замінити зламаний. Очі, вуха та ніздрі алігатора знаходяться близько до маківки голови. Ці хижаки люблять лежати у воді, висунувши лише верхню частину голови. У алігаторів гарний зір протягом дня. Та вони не дуже добре бачать під водою. Це чудові плавці, за допомогою хвоста вони добре плавають, а задні лапи виконують функцію керма. Ця тварина також чудово плаває. Це гавіал. У нього зовсім інша морда, ніж у алігатора. У гавіала вузька довга морда із цибулеподібним наростом зверху. Ця тварина професійно ловить рибу. Як і алігатори, гавіали люблять кружляти у воді, висунувши лише очі та ніздрі. Лише подивися на цю величезну пащу, Зіку. Їхні зуби чудово утримують слизьку рибу. Ми дізналися, що алігатори та гавіали – рептилії. У алігаторів виростають нові зуби. У цих тварин чудовий зір на суші, а за допомогою хвоста вони пересуваються у воді. Черепахи теж не всі однакові. Морських – 5 видів, прісноводних – 85, а сухопутних – більше 40 видів. Всі вони мають панцир, що утворений відростками хребта. В одних він твердий, а в інших – м'якіший. У наших річках та болотах мешкає болотяна черепаха.
З неї і змальований образ черепахи-тортили. Черепахи – це рептилії. Вони мають панцир, який є частиною скелета. Панцир захищає черепах від хижаків. Морські і озерні черепахи мають панцир оптичної форми для плавання. Панцир черепахи створений із понад 60 різних кісточок, які поєднані між собою. Існує 150 видів черепах, є маленькі, а є величезні. Деякі черепахи мають зігнуті кігті. Вони можуть рити пісок так само швидко, як і плавати. Черепахи їдять м'яку їжу, бо у них немає зубів. Вони мають щось на зразок довгого носа, яким розмилюють їжу. Здається, що на обід у них салат. Ці черепахи, напевно, насолоджуються листям салату. Правда, Зіку? Деякі черепахи живуть до 80 років. Які цікаві сторіння! Ми знаємо, що черепахи – це рептилії. Вони люблять воду і мають твердий панцир. Деякі черепахи мають зігнуті кігті. Зазвичай ми уявляємо жабу бридкою і слизькою істотою. І зламати цей стереотип не вдалося навіть давній казці про царівну жабу. Але якщо не бути упередженим і добре роздивитися квакушок, то можна відкрити для себе не лише дивовижне розмаїття цих істот, а їх дійсно казкові якості. У жаб сильні задні лапи, тож вони можуть стрибати на довгі дистанції. Їхні задні лапи перетинчасті, що допомагає їм плавати у воді. Передні лапи коротші, вони для опори жаби, коли вона сидить. Жаб можна побачити майже будь-де, та більшість видів живуть у тропічних регіонах. Жаб можна знайти у воді або біля ставків та струмочків. Деякі жаби живуть на деревах. Ці жаби мають маленькі липкі подушечки на лапках, що дають їм змогу чіплятися за стовбур, коли вони лізуть на гору. Жаби бувають різних розмірів – від середніх до гігантських і маленьких, що мирно сидять на руці людини. Жаби харчуються комахами, павуками, а також черв'яками і дрібною рибою. У більшості жаб липкий язик. Щоб зловити комаху, жаба висовує свого язика дуже-дуже швидко, здобич прилипає і язик швидко ховається назад. Деякі жаби мають голосові мішечки. Вони наповнюються повітрям і роздуваються, щоб квакання було голоснішим. Ну, що ж ми дізналися про жаб, Зіку? Ми знаємо, що у жаб зігнуті лапи, які допомагають добре плавати і стрибати. Більшість жаб люблять жити у воді або біля неї. Деякі навіть живуть на деревах. Нічний жах мореплавців та збирачів перлин – кровожерні акули. Їхні тіла – це ідеальні механізми для вбивства. У пащі акули тисячі зубів у кілька рядів. Хіба не моторошно? Але, як і всі тварини, акули їдять лише тоді, коли голодні. Ситі ж монстри виглядають дуже миролюбно і навіть граційно. Акули живуть у морях і океанах, в усіх куточках світу, навіть у деяких річках і озерах. Як і інші риби, акули мають дзябри. Це такі прорізи з боку на голові. Через них акули отримують кисень із води. Зіку, акули можуть мати близько 3000 зубів у пащі. Зуби розміщені рядами. Якщо один зуб пошкоджений або випав, його замінює інший. Однією з причин того, що акули такі майстерні хижаки, є те, що у них гострі відчуття. Дві третини мозку акули працюють на найгостріше відчуття – це нюх. У більшості акул стрілоподібне тіло гострої форми, що легко ковзає по воді. І не можна не помітити той великий спинний плавець, що знаходиться на поверхні, коли акула пливе не глибоко під водою.
Лише подивіться на укус. Майже всі акули м'ясоїдні, тобто харчуються м'ясом. Вони дотримуються рибної дієти і харчуються морськими ссавцями, як-от дельфінами, китами, навіть черепахами та чайками. Обережно, друзі! Знову ці великі зебра. І ближче цей величезний спинний плавець. Тож ми дізналися, що акула має зябра, щоб отримувати кисень із води, а якщо вона втрачає один зуб, його замінює інший. Акули мають широкий спинний плавець і дуже добрий нюх. Морда корови, коли та мрійливо жує травку, навіює спокій та блаженство. Уявіть, що такі ж любителі зеленої рослинності живуть у воді. Їх так і називають морськими коровами. Ось тільки копит вони не мають і молока в них не надоїш. Але попри це дивишся на них і розумієш – корови коровами. Ця дивна тварина називається ламантин. Це підвид інших морських тварин – дюгонів. Ці дві тварини виглядають і поводяться дуже схоже. Досягаючи 4 метрів завдовжки з вагою до 600 кілограмів, вони більше схожі на маленькі машини, аніж на морських істот. Це травоїдні тварини, вони харчуються лише рослинністю у воді та з берега. Вони їдять дуже багато. А якщо ви важите 36 кілограмів, маєте з'їсти 4 кілограми салату за день, щоб підтримувати їхній спосіб життя. Незважаючи на їхні великі розміри, ламантини та дюгони – чудові плавці. Вони штовхають себе вперед, рухаючи вгору-вниз сильним хвостом. Хоча ці тварини можуть вам здатися товстими та м'якими, вони насправді дуже м'язисті. Так, зіку, у них зморщена шкіра. У тебе була б теж така, якби ти проводив стільки часу у воді. Тож ми дізналися, що ламантини і дюгони – травоїдні, харчуються рослинами, це морські тварини, що люблять воду і мають м'язисте тіло. Вони штовхають себе вперед сильним хвостом. Норкові шуби, шапки, манто. Хутро норки дуже цінується прихильниками моднявої розкоші. Воно легке та сяюче, і якби норок не навчилися розводити задля шкурок, то не бачити вже нам ні хутряних забавок, ні самих норок. А спостерігати за цими непосидючими звірками у природі дуже цікаво. Так, ось він, хто це? Твоя правда. Він трохи схожий на горностая. Але цю тварину називають норкою. Це напівводяна тварина. Це означає, що половину часу вона проводить у воді, а половину – на суші. Як ти і подумав, зіку, норка споріднена із горностаєм, та норку дуже цінують за хутро. Дивися, ці двоє спіймали рибу. Думаю, буде бійка за здобич. Вони чудові плавці. Живуть поблизу води, тут можна спіймати багато їжі. Вони живуть у норах. Це територіальні тварини. Вони не люблять, коли інші норки приходять на їхню територію. Норки – напівводяні тварини, що проводять час і у воді, і на суші. Їх високо цінують за чудове хутро. Це територіальні тварини, що живуть у норах. Казка Кіплінга «Рікі Тікітаві» відкрила для багатьох тварину, яка не те, що не боїться зміїв, а й із задоволенням їх їсть. Щоправда, не щодня. Раціон мангустів – всіляка бредота, жучки, черв'ячки, а ще миші та щури. Тому у багатьох індуських домах приручені мангусти живуть замість кішок. А як вони захищають своїх господарів? Не кожна собака на таке здатна. У дикій природі це дружні один до одного активні та верткі тваринки. Їх налічується 10 видів. Один з найгарніших, на наш людський погляд, це смугаста мангуста. Зіку, ця тварина живе у Африці і називається мангуста смугаста.
Він отримав свою назву через чорні відмітини або смуги на спині та хвості. Придивіться ближче, ви їх побачите. Смугаста мангуста має 5 пальців на передній лапі. Усі з довгими закрученими кігтями, які використовують для дряпання та риття. Здається, що ця мати мангуста показує своєму малюку, як правильно рити. У смугастої мангусти довгий пишний хвіст і грубе хутро. Мати мангуста зазвичай народжує не більше 3 малят, та іноді може з'явитися і 6. Це м'ясоїдні тварини, хоча здебільшого харчуються жуками і багатоніжками. Вони відомі полюванням на змій. Вони живуть на пасовисках, у кущах, у лісах та у скелястих місцевостях. Та як ти бачиш, Зіку, вони люблять рити. Думаю, вони шукають якихось соковитих жучків на вечерю. Бачиш мітки у них на спині? Це смужки, про які ми вже говорили. Це дуже комунікабельні тварини. Вони люблять компанію, живуть групами до 20 тварин, інколи у групі може бути і по 40. Тож ми дізналися, що смугаста мангуста м'ясоїдна, харчується м'ясом, у неї довгий густий хвіст. Назва походить від смужок на спині, і у цієї тварини дуже гострі кігті для риття. Виявляється, не всі щури полюбляють смітники та теплі хліви і каналізації. Деякі з них дуже чистоплотні, бо живуть лише біля річок та струмочків, постійно пірнають та плавають. Їх так і називають – водяний щур або нориця водяна. Харчуються не об'їдками, а травичкою. Любота! Щур – лише далекий родич водяного щура. Існує велика різниця між ними. Водяні щури – напівводяні тварини. Це означає, що половину часу вони проводять у воді, а половину – на суші. У них м'яке кошлате хутро шоколадно-коричневого кольору. Водяні щури травоїдні. Вони харчуються рослинністю уздовж берега. Як для маленької тваринки, у них сильний апетит. Вони з'їдають близько 80% їжі своєї ваги щоденно. Вони живуть переважно на берегах річок, каналів, струмочків, озер та ставків. Вони риють нори уздовж берегів. Ми дізналися, що водяні щури – напівводяні тварини, які проводять час і на суші, і у воді. У них м'яке кошлате хутро. Вони риють нори та харчуються рослинами, тобто ці тварини травоїдні. Роги, як у бика, хвіст, як у коняки. Смішно, але що виглядає дійсно грандіозно, то це, як мігрують багаточисельні стада цих тварин. Колись вони нещадно винищувались та знайшли притулок у національних парках, де тепер їх налічуються сотні тисяч. Антилопи гну – важлива ланка екосистеми африканських саван. Те, що стадо антилоп залишає по собі, дуже живить ґрунт. Без цього рослинність цієї місцевості просто зачахла б. Одним словом, незвичайні антилопи. Антилопи гну живуть саме тут, у Північній Африці, поруч із слонами і зебрами. Ці тварини починають пастися на сході сонця, трохи відпочивають опівдні і продовжують до заходу сонця. Іноді вони полохливо утікають. Стада із понад 1000 тварин мчать полями, піднімаючи хмари пилу, які видно за багато кілометрів. Уявіть, що верблюди є не лише у пустелях, а й у горах,
Щоправда, це не зовсім верблюди, а їх близькі родичі. У Андах на висоті 5000 метрів мешкає миле ніжне створіння з такою ж милозвучною назвою – вікунья. Стародавні інки зганяли цих тварин у великі стада та стригли. З їх вовни виготовляли теплий м'який одяг. Це прядиво й досі вважається одним з найцінніших. Після процедури стрижки тварин відпускали. У часи інків, кажуть науковці, існувало 1,5–2 мільйони вікуній. На жаль, іспанці, прибувши до Америки, не були такими бережливими до природи і нещадно відстрілювали цих сумирних тварин. На щастя, сьогодні чисельність вікуній вдалося збільшити. Це дитинча прекрасне. Подивися на ці чарівні очі. Хутро вікуньї – винятково м'яке та шовковисте. У часи інків таку здобич вважали королівською. Вікуньї живуть групами, що називаються стадами. Їдять траву та іншу рослинність. Вони спускаються із гір на дим, щоб попастися на пасовиськах і повертаються у гори спати. Зараз вони доволі рідкісні тварини, адже на них полюють через хутро. Багато хто вважає, що з нього виходить найкраща шерсть у світі. Вікуньї – найменші члени родини верблюжих. Їхнє хутро м'яке та шовковисте. Живуть на пасовиськах, дуже сором'язливі. Не соромтеся своєї теплоти та ніжності, бо ж ніколи не зайве потурбуватися про ближнього та зігріти своїм теплом. Тож наступного тижня у той самий час збирайте у теплій компанії біля телевізорів свою родину та інших звірів. Натура на ура!